Це місто Львів, і ми знову спілкуємося з Ігорем Матвійчуком, людиною, яка є начальником відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Доброго дня, пане Ігоре. Слава Україні! Героям слави! Я хочу на це наше інтерв'ю присвятити чуткам різним, різній дезінформації, медійним маніпуляціям, які відбуваються навколо перетину кордону. Ну, в першу чергу, кажуть, чутки такі ходять, що прикордонникам пропонують хабарі за те, що вони пропустили людей, ті, які не мають на це права, чи там поза чергою, чи як. Що ви на це можете сказати? Пропонують, і суми такі, що, ну, чесно кажучи, я десь за своїх військовослужбовців десь навіть гордий тим, що вони відмовляються і принципово відносяться до таких людей. Це суми фігурують і 5 тисяч доларів. А за що конкретно? За те, щоб чоловік, який мав би прийти в військкомат, а він їде за кордон. Да, він їде за кордон і він хоче, там, не знаю, вважає, що там зараз час пересидіти, а не там тримати зброю. Є такі випадки, їх небагато, ну, в межах так 10-20 щодоби приблизно. Суми там, якщо сумувати, то там і 20-30 тисяч набігає, так скажем, в кожному випадку окремо. І це один, до речі, що те, що військовослужбовці від таких сум відмовляються, і те, що ці чоловіки, як не можуть це зробити в пункті пропуску, там домовитися з прикордонниками, пробують обійти там пункт пропуску і перебігти пішки. Десь, да, пішки перебігти і тікти. І таких є десь за добу по 30, 40, 50. Це ж небагато, порівнюючи з тим, як ви казали. Ну, порівнюючи з 140 тисяч, які повернулися, ці, да, вони хай, ну, біжать, будуть бігати. Ну, це не чоловіки, я не називаю. Чоловіки – це ті, які зі зброєю, які в формі, які готуються до оборони або вже беруть участь в обороні країни. Оце чоловіки, а ці люди чоловічої статі, так скажу, то це їхня справа, звичайно, але відповідати вони будуть. Тому що, а що вони з ними? Які покарання передбачені законодавством за такі дії, як незаконний перетин кордону, як хабар, тощо? В умовах мирного часу, це адміністративна відповідальність за перетин кордону, там, за організацію такого перетину. Хабар, звичайно, він і в мирний час є кримінальна стаття, а в військовий час відповідно відповідальність суровіша. Викликаємо в підрозділ Національної поліції, інформуємо відповідно і військомати, що приїжджали, що є в нас потенційні призовники, і їм треба вручати повістки, і щоб набігала вже та відповідальність. Тобто у нас в цьому плані теж співпраця. Чому це важливо? Чому важливо цю інформацію висвітлювати? По-перше, те, що в нас на кордоні перевірка документів більше жінки. І уявіть собі ситуацію, коли жінка сидить і біля неї там вона озброєна, біля неї автомат на нозі, біля ноги. І вона оформляє чоловіка, який не в ту сторону повертається, а йде за кордон і пояснює, що в нього там діти чи ще хтось є. Хоча в неї теж діти, і діти вдома чекають. Ну, і, тобто, розумієте, питання в чому? Коли я чую якісь чутки, чи десь хтось говорить, що там пускають за гроші, там пускають за гроші, там пускають за гроші. Так, да, якщо це з інформації багато, можна і повірити в це. Але коли розумієш, але хто це розповсюджує, хто розповсюджує цю інформацію, коли ти починаєш аналізувати, коли ти виїжджаєш на кордон і бачиш тих втомлених людей, які розуміють. На вашу думку, Ігоре, хто розповсюджує цю інформацію? Ну, мені відповідь очевидна. Ну, інформаційна війна є і в своєму інформаційному просторі. Подивіться ресурси, які розповсюджують, які дотичні до нашого ворога, і все стає зрозумілим, щоб тільки таким чином вони можуть створити напругу і поставити під сумнів роботу, ну, одного з військових формувань, таким правоохоронним органом, як прикордонники. Це неправда, і прошу не поширювати неперевірену інформацію. Якщо я допускаю таке, що людський фактор присутній, що, можливо, десь якийсь прикордонник може таке зробити, але я тоді прошу не розповсюджувати загальну думку якусь, а дати інформацію про конкретно. Да, є достатньо телефонів довіри, бачите, є у вас підозра, або ви побачили, стали очевидцем,
Я прошу, повідомте правоохоронний орган, будь-який правоохоронний орган повідомте нас. І ми обіцяємо вас, що ця людина, ми не будемо нічого, повірте, ніхто нічого не буде там приховуватися, ця людина буде досить показово понесе кримінальну відповідальність в умовах військового часу. І що мені навіть не ви, а ваші колеги, ну теж прикордонники, казали, що ну це просто принципове питання, жодного блату не існує. Звичайно. Але є чіткі речі, да? Давайте поговоримо конкретно про чоловіків віком від 18 до 60 років. Різні випадки бувають, все ж таки якісь законні є причини, щоб вони там з кимось, чи хворі люди, там, ну ви знаєте, чітко можна це окреслити коло цих людей? Так, чітко. Які мають право. Є чітке коло. Є чітке коло, яке в указі з 24 лютого, з виходу указу про мобілізацію, в законі про медицинну готовність, то все чітко визначено. Є 8 категорій, які можуть перетнути кордон. Тобто перелік більший, які можуть мати відстрочку від мобілізації. Він більший перелік, чим той, які можуть перетнути кордон. Тобто кордон, навіть якщо ти відстрочку маєш, ти все одно в більшості випадків маєш залишатися, так, допомагати чим можеш. Наприклад. Не обов'язково ти маєш, якщо ти належиш до критичної інфраструктури, ти маєш виконувати обов'язки свої, які ти маєш виконувати. Да, ти не тобто повинен зараз не виключно про військову службу і про тероборону, а й про службу, про роботу там на ТЕЦ, та я не знаю, там на різних таких. Так, звичайно, є таке. Значить, стосовно 8 тих категорій, які є в указі, там так чітко зрозуміло, що якщо броньовані, так звана бронь, це люди, які мають відстрочку від мобілізації та перебувають на спеціальному обліку і виконують, і є необхідність перетнути кордон у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Тобто пов'язані з національною обороною. Так, поїхати домой за ту ж саму гуманітарну допомогу, там якісь провести переговори, там навіть в інформаційному полі попрацювати за кордоном, все це... Дозвіл оформлюється спеціально. Так, да, видається дозвіл, і людина може. Батько трьох дітей, який виховує трьох дітей, самостійно батько, який самостійно виховує дитину віком до 18 років, тобто за рішенням суду. Немає на кого залишити дитину, треба з ним. Він має. Це не значить, я знаю багато випадків, де багатодітні батьки, тобто вони йдуть і не використовують цю можливість перетину кордону. Є ті, які батьки на утриманні, є діти-інваліди віком до 18 років, або і першої, другої групи, і до 23 років теж на утриманні є категорія. Діти, А де цей перелік можна просто прочитати, щоб ви там не згадували зараз? На багатьох ресурсах він є. На багатьох ресурсах це є, в указі є, в законі про мобілізацію є це перелік. В будь-якому випадку ми надаємо консультації, я розповідав в попередньому ефірі. Тобто можна зателефонувати і запитати зателефонувати, конкретно, у мене така проблема, я той, чи той, зі мною інвалід. Кожна ситуація індивідуальна, ми кожен вивчаємо документ уважно для того, щоб дати, скажімо, той, хто має право, він його скористався, а хто не має права, не використав можливість. Стосовно категорії водії вантажних автомобілів теж, водії пасажирських, тобто хто здійснює евакуацію, приймаються рішення теж. Да, вони в переліку нема, але є програма державницька, гуманітарний коридор, програма «Шлях», ми використовуємо, тобто мусить хтось це вести. Приймаються рішення. Ми знаємо, що вони повернуться. Зараз вони виконують завдання, доставлять гуманітарну допомогу. Завтра вони візьмуть зброю і підуть захищати державу. Інваліди. Інваліди і люди, якщо є в критичний стан. Тобто з точки зору гуманізму, ми можемо такі рішення, ми приймаємо такі рішення в індивідуальному порядку. Ну, бувають такі ситуації, ми вивчаємо уважно. Які не можна передбачити у цих вісьмі пунктах. Так, ми знаємо, ми оцінюємо з точки зору, що ця людина може, чи вона зможе взагалі, чи вона завтра вже очікує смерть, там, онкології в якихось вже останніх стадіях. А можливості зараз використати лікування в Україні, розуміємо, в цих умовах дуже важко. Тобто все індивідуально, все вивчається. І ще, напевно, останнє запитання, якщо вам більше не буде що додати, воно стосується теж, напевно, точно пропаганди, яка каже, що на кордонах України щодо біженців застосується якась дискримінація, тобто за кольором шкіри, за національністю, за там, громадянством, я не знаю. Бо ж не тільки українці виїжджають, так? Що ви про ці чутки скажете?
Теж, знову-таки, аналізуючи інформаційний простір нашого ворога заклятого, да, вони викидуються і багато реагують, і дуже багато організацій різних, які дотичні до роботи з іноземцями, там, до студентів, представництва, посольства, консульства часто телефонують, цікавляться, чи то правда, от там таке відео з'явилося, там таке відео з'явилося, от там десь дискримінація по кольору шкіри. Ви надаєте перевагу чомусь українцям, а їх іноземців не пропускаєте, там ділите десь там потяг для того, потяг для того. Нема такого. З точки зору дискримінації такого немає. Я говорив в попередньому ефірі. Жінки, діти, вони в першу чергу, і незалежно, який колір шкіри. І чи громадянство. І громадянство, незалежно. Таким чином ми можемо надати перевагу, тому що ми розуміємо, що дитина, особливо грудного, там, маленька, малолітня, її треба погодувати, її треба швидше перетнути, їй треба умови. Вона не може ніч стояти на морозі, очікувати перетину кордону. Но ніяких інших переваг для когось немає. Ми все по скільки можливо сформувати. Інколи можливості суміжної сторони там немає. Вони просять, кажуть, для того, щоб було швидше, ми швидше опрацюємо там українців, наприклад. Давайте ви сюди, ви не іноземці не давайте, давайте в інші напрямки. Це не значить, що вони будуть чекати іноземці ще. Вони, значить, поїдуть на інші напрямки, там, де їм умови створили. Ну, там, може, і краща логістика, до аеропорту, звичайно, до залізниці. А хтось використовує це і каже, от ви яким чином дискримінуєте. Знов-таки, виходячи з того, що це гуляє і хто підтримує це, північний ворог і їхні інформаційні ресурси, це абсолютно неправда. Відео, які з'являються десь в потязі, хтось там щось штовхається, все це неправда. Були окремі ситуації, коли критична маса, тобто приїхала там біля тисячі студентів, іноземців, які розшатує паніку, і в нас були конфлікти, да, вони пробували там обійти там, чи зламати шлагбауми, все це, треба було все стримати, треба було все це, навіть на прикордонників напади були. Це було в паніці, це коли була паніка і коли був страх в очах, і, тобто люди вели себе неадекватно, треба було це все заспокоїти, в нічний час, холод, тобто такі були випадки. На нас це сильно, досить так, ми відчули це, але це було за допомогою тих самих організацій, які до нас зверталися, за допомогою тих самих дипломатичних консульських установ ми просили, заспокійте, приїдьте, допоможіть нам, поясніть, організуйте. Давайте будемо очікувати, ви нас повідомляєте, коли, куди ви везете, ми будемо готові і все. Людей попереджайте, всі пройдуть кордон, всі перейдуть, всі будуть ідентифіковані, знов-таки, з проблемними документами чи як. Прийдіть, все буде, тобто треба було це все заспокоїти. І слава Богу, нам це вдалося і вдається, і навіть попри те, що кожен день зараз статистика більше, ніж попередні дні, все-таки, коли паніки немає, коли люди розуміють, що вони все рівно перетинають, і це все рівно, кілька годин, але ти вже будеш гарантовано перетнеш кордон і будеш, як на їхню думку, у безпеці, хоча і тут безпека достатня, тут безпека є. Все це заспокоїлося, і ми вже в інших умовах, ми залучаємо ще більше людей, тобто чим далі, тим все в нас вже організованіше, зрозуміліше, прогнозованіше. Тобто навпаки, я наполягаю на тому і доповідаю, звітую нашим глядачам, що тут порядку все більше і більше з кожним днем. І це завдяки прикордонникам, і волонтерам, і владі місцевій. З нами був Ігор Медведчук, це начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. За постійно оновлюємо інформацію, звертайтеся до на Facebook-сторінку Західного регіонального управління ДПС України. Це дуже просто на неї підписатися, і там і відповіді на питання, і там гарячі телефони, тощо. Дякую вам за увагу, дивіться АТР далі.